Затишний меморіальний комплекс у самому серці міста Наворскли відновили за акварельним ескізом Тараса Шевченка. Зараз він складається з батьківської хати поета, повітки, комори і колодязя журавля. А тоді, на початку 1969 року, у Полтаві збереглася стара дідівська хата Івана Петровича, яка була перепланована, був змінений, зокрема, й дах. Але стіни власники не чіпали. Тож провідні етнографи-археологи, ретельно дослідивши фундамент будівлі, вирішили відновити садибу так, як вона виглядала у 18 столітті. За 4 місяці, з травня по серпень, збудували власне хату за тими традиціями українського будування, як це робили наші предки, без жодного цвяху. Вмонтували в хату простінок стіни старої, збереженої дідівської хати. Ну і найбільшою, найціннішою реліквією нашого музею – це є потолочна балка, той сволок, на якому кирилицею зазначено «Создайся дом сій во ім'я Отца і Сина і Духа Святого, августа місяця першого дня 1705 року. Саме цей автентичний сволок можна побачити в кабінеті господаря під самою стелею. Пам'ятає потолочна балка цей сволок, голос Івана Петровича Котляревського, який він подав Богу 9 вересня 1769 року. На цьому письмовому столі зберігаються рукописи Івана Петровича Котляревського. Тут можна побачити й цікавий портрет Котляревського в чині військового капітана. Є столик з його нагородами та унікальний примірник Енеїди з особистим автографом поета. Гордістю музею є й особисті меблі родини Котляревських. Їх подарувала на відкриття садиби одна з полтавських родин. Перед вами постають ломберний столик, комод, люстерко. Саме цими речами користувався і сам Іван Петрович. Тож зараз будинок поета – це типова українська хата 18 століття з робочим кабінетом, вітальною, світлицею, почувальною та кухнею. Тут народився основоположник сучасної української мови, тут він прожив усе своє життя. Тут була створена славнозвісна Енеїда, п'єси «Наталка Полтавка» та «Москаль-чарівник». Сергій Блаватський, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний».